Вітаю! Друзі, поплавок сьогодні будемо робити із дуже доброго матеріалу, який можна знайти на берегах наших мальовничих річок і озер. Це рогіз. Дуже легенький, причому міцний ззовні. Нам знадобиться стовбур. Відріжемо приблизно 10-12 см. Цього буде достатньо для поплавка з тестом 1 грам. Також знадобиться зубочистка. Заведемо приблизно на 1/3 серцевину поплавка. І достанемо. Краплину суперклею. І заводимо зубочистку на місце. Проклеїмо. І також з іншого торця. Наклеїмо ізоленту посередині поплавка. Фарбувати буду водним акрилом від фірми Createx. Фарби флюоресцентні. Спочатку фарбуємо в білий колір, щоб інші кольори, які будуть зверху, виглядали більш яскравіше. Після висихання білого кольору красимо іншими кольорами. Потім наносимо шарлаку для нігтів. Поплавок оснащаю на ультралайтове вудлище, просто до нитки прив'язавши метр флюорокарбону і гачок 12 розміру. Поплавок фіксую за допомогою ізоленти. Покажу рецепт дуже доброї каші для рибалки по весняному карасю. Подрібнимо і замочимо водою трохи хліба. Вимнемо. Далі додамо жареної меленої макухи або магазинної прикормки, якщо нема макухи. І добресенько все перемішаємо. Якщо прикормка на карася, то часник – це один із найкращих ароматизаторів, від якого карась просто шаленіє. Додамо чесночне пюре в кашу. І ще раз все добре перемішаємо. Красота. Гарний карасик.
Новенький садок купував восени. Миші погризли зимою. Ех. Сразу поклевок. Еще один карасик. Такий весь невеличкий, дикий. Тут цього карася просто тьма. Але буває, попадається по 1,5 кілограма, говорили хлопці. Хто у нас тут клюнув? Ох, який гарненький окунець. Уже віднерестився, худенький. Тут коробчук також є. Пізніше перебачимо на боковий кивок. Упс, ну ладно, зловлю ще. Кинув наживку. Нічого, зараз другий підбере. Давай, давай, давай. Карасик. Ух, холодний. Черв'яка з'їв.
На рибалку не набагато, на часок вибралися, так сказати, попробувати поплавочок. В планах вибратися на іншу річку, де водиться більш крупніший карась, і перебачити. Або на донку, або на поплавок. Пишіть в коментарях. Пишіть в коментарях, на що хотіли побачити рибалку, на поплавок чи на, наприклад, на фідер. Маю надію, що відео вам сподобалось. Якщо так, підтримайте лайком, коментарем і підпискою на канал, за що я буду дуже вдячний. Дякую за перегляд. До зустрічі!